Молодого чоловіка судили за знайдений алкоголь. Екс-працівника закладу харчування хотіли притягнути до адміністративної відповідальності за зберігання в цьому закладі алкоголю, на якому не було акцизних марок встановленого зразка. Втім, у суді закрили провадження, бо те, що це саме алкоголь, податківці, які проводили перевірку, не довели. В Луцькому міськрайонному суді на лаві підсудних – молодий чоловік. Хлопчина проти того, щоб потрапляти в об'єктив камери, і не для запису, каже, хоче якнайшвидше забути про ту неприємну історію, що сталася. Крім того, мовляв, у закладі харчування, де все трапилось, уже не працює. А було таке – у новеньке кафе з перевіркою нагрянули податківці та знайшли так звану баклажку з підозрілою рідиною. До Луцького міськрайонного суду надійшли адміністративні матеріали щодо притягнення адміністративної відповідальності за статтею 165 з позначкою 5 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо ми вдамося до самої статті, навіть її назви, то вона називається ось так – зберігання або транспортування алкогольних напоїв чи тютюнових виробів, на яких немає марок акцизного збору встановленого зразка. Втім, дослідивши всі матеріали справи і допитавши підозрюваного, у суді цю справу закрили. Мовляв, податківці під час перевірки брали сумнівну рідину на пробу, але той факт, що це саме алкоголь та ще й без акцизних марок встановленого зразка, належним чином не задокументували. За наслідками розгляду даної справи була винесена постанова про закриття адміністративного правопорушення у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Як було встановлено в судовому засіданні, що і не було доведено, і не підтверджено належними доказами щодо вмісту даної рідини і її належності до алкогольних напоїв. Тобто, якщо немає такого доказу, де встановлено, що це дійсно був алкоголь, то суд не може притягнути до адміністративної відповідальності людину за те, що вона зберігала чи транспортувала ці алкогольні напої, оскільки сам факт не довівся про те, що це був алкогольний напій. Ну, напевно, що це є помилка тих органів, які складали адміністративний протокол, тому що вони мали б підтвердити наявність алкоголю в цій рідині, яку виявили, відповідно провести належним чином експертизу, яка вдавала підстави для того, що це дійсно є алкоголь. Оскільки цього не було доведено, тому суд прийняв рішення про те, що людина, на яку складено цей адміністративний протокол, не є винною у вчиненні цього адміністративного правопорушення, а тому були всі підстави для закриття даного провадження. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.